Добрий вечір. До вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет. Про головні теми випуску коротко. Оформити паспорти закордонний та громадянина України від сьогодні можна у Черкаському центрі надання адмінпослуг. Паспорт можна зробити за 10 робочих днів і за 20 робочих днів. І відповідності до цього і вартість послуги відмінна. Усі виробники продовольчих товарів до 20 вересня мають сертифікувати свою продукцію. Що таке система ХААСП та як харчі перевіряють на безпечність? Тут ми визначаємо такі показники якості, як наявність харчових виробників, підсолоджувачів, консервантів. У Черкасах відновили роботу водограї. Скільки грошей цьогоріч витратять на їх обслуговування та утримання? З дитиною треба гуляти, тому ми приходимо тут тихо, машин немає, тому ми тут гуляємо. Дитинці подобається. Спортсменка з Чорнобаю Владислава Туропцева стала віце-чемпіонкою Європи зі спортивного самбо. Боролася із румінкою, вийшла перемога і далі я вийшла у фінал. Тепер докладніше. Оформити паспорти закордонний та громадянина України від сьогодні можна у Черкаському центрі надання адміністративних послуг. До цього отримати посвідчення особи можна було лише у відділах Державної міграційної служби міста. В центрі адмінпослуг додали 2 робочих місця і закупили обладнання для збору біометричних даних. Як в установі надають нову послугу, бачила Анна Іщенко. Вам видавати будуть. Черкащанин В'ячеслав Ткаченко прийшов до центру надання адмінпослуг за порадою друга, щоб оформити нове посвідчення особи. Він перший, хто оформляє паспорт в центрі адмінпослуг. Міняв паспорт. Я міняв паспорт. Хоч у мене і є документ, але його треба було замінити. Всі особисті дані є в старому паспорті, і ці дані мені перенесли. Вже через 2 тижні маю отримати новий паспорт громадянина України. Адміністраторка установи Ангеліна Дуб пояснює переваги оформлення паспорта у центрі. Обов'язкова присутність громадянина. Тобто, тому що фотографування відбувається на місці і видача так само особисто громадянином. Якщо раніше надавались фотокартки і заповнювалися заяви, для заявника це краще, тому що він на місці все здав і потім через певний термін він приходить і отримує. Тобто не треба вистоювати довгі черги, заповнювати заяви, перед цим приносити з собою копії. Це все робиться на місці. Тобто для заявника це краще. Для збору біометричних даних людини у центр купили нове обладнання. Це у нас для проставлення підпису, у нас є для відбитків пальців, для зняття відбитків пальців і пристрій для щитування, коли до нас надходить готовий документ. І екрани для того, щоб людина могла бачити, які дані вносяться в реєстр і бачила, яке зображення, які сфотографували. У центрі надання адміністративних послуг видаватимуть ID-картки нового зразка, паспорт громадянина України та закордонні паспорти, каже начальник управління Руслан Дмитренко. Вартість оформлення ID-картки – 287 гривень, закордонного паспорта – 557 гривень. Паспорт можна зробити за 10 робочих днів і за 20 робочих днів. І відповідності до цього і вартість послуги відмінна. Але вона регламентується безпосередньо чинним законодавством. Якщо ми дивимося на ID-карточку, то ця вартість буде 278 гривень, якщо впродовж 20 робочих днів. Якщо це вперше робиться паспорт для неповнолітнього, тобто особі, якій виповнилося 14 років, то паспорт робиться безкоштовно. Заступник міського голови Черкас Ігор Волошин говорить, що для впровадження цієї послуги скерували гроші з міського бюджету. Тобто на 1 127 000 на облаштування цих місць робочих. І послуга є буде платною для громадян України, для наших містян. Я думаю, найближчим часом воно, скажімо, себе випродає і кошти повернуться. Значить, ця ініціатива виникла близько року тому. Ми вивчали досвід інших міст України, кращу практику перейняли і створили тепер нові, скажімо, робочі місця і створили нову послугу, яка буде надаватися для містян. Документи у центрі надання адміністративних послуг оформлятимуть з понеділка по суботу включно з 8 до 20 години. Анна Іщенко, Максим Шевченко. Новини. Усі підприємства харчової промисловості до 20 вересня 2019 року мають запровадити систему безпечності продукції ХААСП. Про це Суспільному повідомив директор державного підприємства Черкаси «Стандарт Метрологія» Михайло Чорнопищук.
Така система, за його словами, дозволяє контролювати безпечність продукту на усіх етапах виробництва. Як перевіряють продукцію на безпечність, знає Наталя Кулик. На даних приладах вимірюємо вміст радіонуклідів у харчових продуктах та продовольчій сировині методом сцинтиляційного аналізу радіонуклідів. Провідний інженер держпідприємства «Черкаси стандартметрологія» Інна Немаш показує, як у спеціальних лабораторіях перевіряють якість харчів. Лабораторія високоефективної рідинної хроматографії. Тут ми визначаємо такі показники якості, як наявність харчових виробників, підсолоджувачів, консервантів, а також таких показників безпеки, як бензопірен – це в оліях рослинах, в крупах, також мікотоксини. За словами Інни Неймаш, таке випробування може тривати від декількох годин до декількох днів. Якщо продукт пройшов перевірку, підприємству видають сертифікат якості. Усі виробники харчів до 20 вересня 2019 року мають запровадити систему безпечності продукції ХААСП, каже директор державного підприємства «Черкаси стандартметрологія» Михайло Чорнопищук. При впровадженні європейських стандартів в рамках євроінтеграції нашого законодавства з технічного регулювання Верховна Рада в вересні 2015 року прийняла закон про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів, яким передбачалась досить лояльна процедура обов'язкового впровадження принципів контролю безпечності харчових продуктів на принципах ХАСП. Система ХАС полягає у контролі якості продукції на усіх етапах виробництва та дозволяє усунути і попередити шкідливі фактори, які можуть на неї вплинути. Впроваджувати її протягом 4 років на підприємствах області допомагали аудитори Черкаси стандартметрології. Ми допомагаємо підприємствам в цьому плані. Яким чином? Ми проводимо навчання відповідальних спеціалістів підприємств, які визначені на підприємстві як відповідальні за якість продукції, за безпечність продукції. Впровадження системи ХААСП є обов'язковою, каже Валентина Ананіва. За її словами, на сьогодні її впровадили понад 400 українських підприємств. На законодавчому рівні вона вже діє у країнах Євросоюзу, США, Канади, Японії та в інших країнах. Наталія Кулик, Сергій Єфімов. Новини. Завтра, 3 травня, об 11 годині у головному центрі підготовки особового складу Держприкордонслужби вершанці за участі керівництва держави відзначать 101-ю річницю створення прикордонного відомства України. Під час заходів продемонструють злагодженість прикордонних підрозділів в умовах ведення бойових дій. Також вшанують усіх полеглих захисників кордону. На їхню честь буде відкрито пам'ятник. А у Кам'янці завтра відкриють найдовшу в Україні алею сакур. Вона завдовжки 750 метрів. Дерева, це 280 саджанців, висадили у березні. На це витратили 870 тисяч гривень. 1 900 000 гривень цьогоріч Черкаська міська рада спрямувала на обслуговування фонтанів. Про це Суспільному повідомив головний інженер комунального підприємства «Черкаси водоканал» Олександр Гончаренко. У цю суму, за його словами, входять витрати на централізоване водопостачання та водовідведення, технічне обслуговування об'єктів та електроенергію. Загалом у парках та на площах міста почали працювати 11 фонтанів, 12-й водограй у парку хіміків не запрацював вчасно, бо необхідно провести роботи з гідроізоляції чаші. Підготовка до сезону стартувала у березні. Тоді здійснили демонтаж насосного обладнання, очистили чаші та деякі водограї відремонтували. Нам подобається фонтан, особливо до цього приходимо гуляти, особливо влітку, коли тут дітки граються, купаються. Якраз добре літом, не дуже жарко. Також полюбляємо фонтан на долині Троянд і біля облдержадміністрації. З дитиною треба гуляти, тому ми приходимо тут тихо, машин немає, тому ми тут гуляємо. Дитинці подобається. Фонтани – це так, місце для відпочинку. Люди приходять, розслабляються, дивляться на нього, адже вода заспокоює. І найкращий відпочинок – це біля фонтанів, як для мене. Основними роботами по забезпеченню функціонування фонтанів є, перше, все ж таки чистка, тому що особливо в літній період фонтани досить швидко засмічуються. Дезінфекція води у фонтанах. Хочу також наголосити, що вода у фонтанах не придатна для пиття і для купання, тому що містить хімічні реагенти. Намагаємося підтримувати у чистоті і територію поблизу фонтанів. Хочеться ще раз звернутися до мешканців міста з великим проханням не засмічувати фонтани, цінувати
ці окраси міста і використовувати їх за призначенням як рекреаційні об'єкти. Майстер-клас із змалювання на склі відбувся сьогодні в обласному художньому музеї. Декоративний розпис учасники заходу створювали за мотивами робіт майстра народної творчості Макара Мухи. Деталі в матеріалі Ольги Котляр. Ви можете побачити там ще відтворені такі листівочки, зроблені на основі цих розписів. Перед майстер-класом працівниця музею знайомить відвідувачів із роботами українського художника Макара Мухи та його учнів. Потім роздає скляні поверхні, пензлики, фарбу і клей. Накладаємо трошки фарби і беремо трошки клею. Ми отак от змішуємо його разом. І потім вже малюємо. Так змішали, то вже добре. І малюємо таке. Поклавши під скляну поверхню роздруківку, учасники починають наводити контури маркером. Дев'ятирічний Іван Кисельов малює соняшник. На майстер-клас прийшов разом із бабусею. Ми часто відвідуємо, різні виставки. Учора в інтернеті подивилася, що сьогодні буде тут майстер-клас, і сюди прийшли. Він любить малювати, робити якісь свої поробки власними руками. Особливість техніки виконання малюнка на склі полягає в тому, що потрібно працювати у зворотньому напрямку – від дрібних деталей до загального фону, розповідає працівниця Анжела Олександрова. І додає, окрім цього, у картини є правила зберігання. Це будь-як яка картина, ну звісно, якщо ми працюємо гуашлю і клеєм ПВА, то гуаш вона водорозчинна фарба і краще, щоб вода не попадала на цю роботу. Але її можна ставити в рамочку і вона буде дуже цікаво виглядати. Виготовляли картини на склі учасники упродовж 30 хвилин. Результатом, кажуть, задоволені. Мені було найскладніше якось фон намалювати, все акуратно треба було, а найлегше треба було просто навести маркером. Я малюю і подарую мамі. Мені сподобалось, бо для мене це перший раз. На моєму рисунку метелик сидить на природі. Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини. Спортсменка з Чорнобаю Владислава Туропцева стала віце-чемпіонкою Європи зі спортивного самбо у ваговій категорії до 70 кілограмів. Дівчина працює в Інституті пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Змагання серед молоді від 18 до 20 років відбувалися з 11 по 15 квітня у місті Лімасол на Кіпрі. За словами тренера дівчини Анатолія Снітка, такий результат спортсменка здобула завдяки працелюбності та щоденним тренуванням. Спортсменка Владислава Торопцева дзюдо і самбо займається 10 років з 3-го класу. Згадує, що до спортивної секції її привела мама. Були такі періоди, що мені все подобалось, хотіла займатися. Були такі переломні періоди, коли я зовсім не хотіла тренуватися, але якось тренери, батьки мене заставляли в цьому. І надалі я займаюся, і нема такого, що не хочу, там не сей, а це вже мій стимул. Надалі займатися. На змагання дівчина поїхала у складі національної збірної і стала єдиною, хто представляв на чемпіонаті Європи Черкащину. Я боролася із румінкою, вийшла перемога, і далі я вийшла у фінал і боролася з росіянкою, якою, на жаль, програла. Тренер дівчини Анатолій Снітко із Владиславою займається 8 років. За його словами, з 13 років він помітив у спортсменки потенціал і тоді розпочав її підготовку до серйозних змагань. Вона дуже працездатна дівчина, дуже працьовита. Тренується з віддачею, нікого не доводиться її змушувати через силу. Все, що їй сказали, вона виконує повністю програму. Намагається понад цією програмою самостійно працювати. Чемпіонату Європи передувала перемога у чемпіонаті України. За словами тренера дівчини, до змагань готувалися ретельно. Шість разів в тиждень і потім був загальноукраїнський збір, де вся збірна в Кончі-Заспі готувалася 12 днів. Україна зайняла загальнокомандне 2-е місце. Ми привезли 29 медалей – 6 золотих, 8 срібних і 12 бронзових. Звісно, збільшення навантаження, там вивчали певні прийоми, які є моїми головними, які я вмію правильно робити, ми їх більше досконалювали, нароботували. Їздила я на збори в Кончі-Заспі. Зараз спортсменка Владислава Торопцева готується до чемпіонату світу в Узбекистані, якому передуватиме тренувальний збір у Миколаївській області і Ташкенті. Борьба!
Як вдалося? Тренувальниками. Як вдалося? Тренуваннями, плюс талант. Ірина Філенко, Максим Шевченко, новини. А наразі це вся інформація. Дякую за увагу і до зустрічі на UA Черкаси.